Доброго дня, друзі! З вами завод-виробник сільськогосподарської техніки «Агробем». І в цьому відео ми розповімо вам ті деталі, які вас зацікавлять. Про нашу сівалку шириною захвату 3 метри. Повні габарити даної сівалки – 3700 на 1200 та на 1500. Її вага – тонна. Міжряддя – 15 см. В даній сівалці встановлені висіваючі апарати з полімерною косозубою катушкою, аналог Лємкін – Сапфір, за допомогою яких ви досягнете рівномірного посіву та не пошкодите ваш посівмат. Для різних фракцій насіння дана катушка забезпечує безперервний потік посівного матеріалу та точне дозування, незалежно від фракції насіння. Бічна шестерня для дрібного насіння розподіляє навіть найбільш дрібне насіння, таке як насіння ріпаку, точно і рівномірно. На цій сівалці встановлені обслуговуємо турецькі варіатори. Ми заливаємо сюди німецьке масло 20W50. Плавність їх роботи забезпечує точне розподілення зерна по всій площі. Багато наших потенційних клієнтів запитує нас, чому ми встановлюємо сюди таку міцну кришку, а не звичайний брезент, як у інших виробників. Кришка слугує опорним механізмом, а у випадку механічного завантаження являється відбійною перегородкою. Ворошилка в бак допоможе при роботі з протравленим насінням. Для успішних сходів велику роль відіграє точні дозування та точність глибини посіву в період мінливих ґрунтів. Саме на ці фактори ми звертаємо увагу при виробництві наших сівалок. Одним із важливих робочих органів даного агрегату є сошник. Він у нас встановлений зі зміщенням, двохрядним підшипником, шведської барійованої сталі по європейському класу БОР-5. Основним кріпленням сошника є повідець. Він у нас посилений на двох підшипниках та встановлена металокерамічна втулка, а також встановлені пружини для додаткового тиску на сошник. Прикочування насіння прикаткою забезпечує ідеальне закриття насіння ґрунтом. Це створює передумови для оптимального надходження вологи, рівномірного формування кореневої системи, що призводить до дружнього проростання рослин. Тому навіть за екстремально сухих ґрунтових умов досягаються хороші та рівномірні всходи. На всі сівалки від Агробем за вашим бажанням можуть бути встановлені досходові маркера. Таким чином, навіть на важких ґрунтах або при мульчуновому посілі відрізняється чіткий слід маркера. Маркера встановлені на окремих двох гідроциліндрах, що забезпечує неперервний процес його роботи. На свої сівалки ми встановлюємо тільки якісні запчастини. Рукава високого тиску італійського виробника та якісні гідроциліндри. За вашим бажанням ми можемо встановити не звичайний бак, до якого ви вже так звикли, а бак з нержавіючої сталі, як деякі фермери вважають його більш довговічним. Зараз покажемо вам цей оновлений бак із середини. За вашим бажанням ми можемо встановити не тільки вузькі колеса, які йдуть в стандартній комплектації, а й більш широкі 210x80, які служать для більш тяжких ґрунтів. Багато людей нас запитують, чому вага вашої сівалки майже тонна? Я вам відповім. Подивіться, яка у нас посилена рама. Вона не розсипеться у вас на перших гектарах посівної, і вам не доведеться брати до рук зварювальний апарат. В стандартній комплектації ми встановлюємо рамку загортачів, а не як у деяких виробників, загортачі кріпляться до сошника, що неможливе встановлення прикатки. Окремо, болтами ви можете регулювати жорсткість роботи рами. А також у нас встановлені кріплення загортачів таким чином, що ви можете регулювати їх висоту окремо кожного. Ширина захвату нашого загортача 212 мм із пружинної сталі 8-ки. Заводу виробника Агробем є можливість встановлення не тільки резинових насіннєпроводів, а і телескопічних насіннєпроводів з окремо виведеною рамкою від них. Кожну нашу сівалку ви можете додатково комплектувати такими опціями, а саме прикочуючі колеса, маркерна система, ворошилка в бак, телескопічні насіннєпроводи, кришка для тукових та більш широким колесом для тяжких ґрунтів. Високий врожай – це завжди запорука якісної посівної техніки від завода-виробника Агробем. З усіх питань телефонуйте за номер в описі, ми вас якісно проконсультуємо. Да, куди вести сівалку?